Продовжую цикл новин з Курської області. Ворог може окупувати Покровськ вже в вересні. The Telegraph. За словами українських військових, які залишились анонімними, співвідношення Збройних сил України до військових РФ складає 1 до 5. 1 до 5. Якщо РФ захопить місто, то це становитиме загрозу для Часового Яру, Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки і Дніпра. От скажіть мені, будь ласка, хто і для чого планував Курську операцію, про яку вже не говорять, про яку вже якось так зійшов оцей перший хайп? Для чого це було? Прорахувались? Хотіли викликати якусь реакцію бурхливу? Думали, що ворог перекине війська, бо тільки в нього війська є на Донецькому напряму, більше в нього нема військ? Ну я ж про це говорив прямо в ефірі телеканалу 24 журналісту, який був так задоволений тим, що це відбувається, не думаючи абсолютно про те, що може трапитись. Я ж попереджував. От, знаєте, не любите оцього там попереджував, казав і так далі. Бо за ним завжди хтось кричить, що ти пропонуєш? Я пропоную вам хоча б приєднуватись до людей, які, не займаючи державних постів поки що, розуміють глибше і серйозніше ті явища, які визначають ваше життя. Попереду Дніпро. Попереду Дніпро.